Понад 1000 історій, сповідей вже потрапила до найбільшого музейного онлайн-простору «Голоси мирних». Це унікальний проєкт, за яким збирають свідчення того, що довелось пережити мирному населенню під час конфлікту на Донбасі. Відеоблоги створюють і діти, чиї родини зачепила війна. Одна з таких у наступному сюжеті. Курці, там от огород. Для Микити – пташиний двір, знімальний майданчик. Тут створює блоги про сільське життя. Сценарій, монтаж. Іноді хлопчик так захоплюється процесом, що забуває пообідати. Ну, бабушка, звісно, іноді на нього кричить, що він дуже багато в телефоні сидить. Ну, ми ж, як бабушки, ми завжди переживаємо за наших внуків, щоб було здоров'я. Та історію, яку нещодавно створив Микита, вирізняється з решти. Дитина розповідає про страждання людей на сході країни. Діти втрачають своїх пап, своїх мам. Сам хлопець зростає на мирній території. Проте війна не оминула його близьких. Багато років він не бачив бабусі, яка перебуває за лінією розмежування. На початку конфлікту, рятуючись від обстрілів, жінка мешкала з родиною онука на Харківщині. Дуже жалко було бабушку. Вона приїжджала зі своєю мамою, моєю прабабушкою, зі своєю кошкою, морською свинкою, всіх забрала. Вона по вечорам плакала, я спрашивала, чому ти плачеш, вона говорить, то соринка в глаз попала. Ми старались його якби оградити, щоб він лишній раз чогось не слышав. Ну, вже 11 років, якби йому пора знати історію. Саме тому Микита вирішив приєднатися до майстер-класу від фонду Ріната Ахметова, де з професійними відеоблогерами діти вчилися писати сценарії, знімати і монтувати. Спасибо большое фонду Рината Ахметова за такой проект. Побольше таких проектов. Я думаю, что все остались довольны, все получили максимум удовольствия. Відеоблоги дітей стали частиною унікального онлайн-проєкту світового масштабу – музею «Голоси мирних». Музей «Голоса мирных» фонда Рината Ахметова впервые в Украине так масштабно документирует истории мирных граждан, которых коснулся конфликт на Донбассе. Люди могут поделиться своими воспоминаниями. Другие люди и в Украине, и в мире могут узнать из первых уст их историю. Наразі портал уже налічує 1000 свідчень. До 2025 року заплановано зібрати 100 тисяч історій. Але велика мрія – мільйон сповідей. Микита хоче побачити бабусю, з якою наразі спілкується лише телефоном. А ще чекає на звістку про мир, який, вірить, неодмінно прийде. Хочеться, знаєте, сісти на диван, щоб по новостям передали, що у всіх все добре. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Ганна Бровко. Деталі.